Поразки України не буде, тому цієї можливості навіть обговорювати не варт. Ну, а перемога України – це розвал імперії. Забудьмо думати про те, що ось лишається все так на мапі, а що буде завтра в Україні. Ні, попливли льоди. Попливли льоди світової історії. Щоб зараз ми сходу тут з вами збудували скрепи, значить тут поставили там яких-небудь 5 стовпів і сказали, від чого так танцювати. Ми з вами в Лондонській бібліотеці, і за цей рік війни не можна сказати, що з'явилося багато книжок про Україну. Ну, немає полиць з книжками про Україну, як в Лондоні, так і в інших європейських містах. От чому так? Ну, по-різному, знаєте, в Німеччині тільки 6 біографій Зеленського вийшло. І таке враження, що вони цим закрили гештальт. Як на мене, то 6 біографій трохи забагато. От, але ну, десь перекрило воно. Як завжди, політики заглушають суспільство, а медіям легше працювати з відомими іменами. От, ну, але що я можу з цього приводу сказати? Я свою книжку написала, і значить, на 7 мов вона вже перекладена і перекладається ще на більше. Принаймні, от, значить, я зробила все, щоб ця полиця була заповнена. І далі це вже питання, між іншим, активності наших українських авторів і українських видавництв, які мають пропонувати тексти західним. Коли будуть великі книжки про війну, цю війну? Ну, складно це сказати. Ви знаєте, це все-таки війна достатньо безпрецедентна, і якісь речі вже пишуться, якісь речі вже з'являються. Тобто тут щось прогнозувати, тут тільки спостерігати за процесом насправді. І ми можемо тут поговорити і про війну, і про штучний інтелект, який вже пише книжки і вірші. Перепрошую, якщо я вас буду перебивати, тому що дуже багато тем хочеться з вами обговорити. З радістю. Пані Оксано, ми вже на порозі Третьої світової війни чи ще ні? Ну, як на мене, ми на цьому порозі, значить, де закінчилась чи не закінчилась холодна війна. Закінчилась вона односторонньо, тобто Захід її припинив, роззброївся в односторонньому порядку, а нововідреставрована чи нововідмодифікована Російська імперія цим разом з ім'ям Російської Федерації продовжувала її, значить, у кращих традиціях радянської чекійської держави. Можна сказати, що це все та сама столітня війна, котра триває, починаючи від 1914 року, і ці імперії все ніяк не дають розпастися, і весь час гуртом кидаються і тримають її, як тільки від неї починають відвалюватися шматки, чи то в 18-му році, чи то в 91-му, 92-му. Ось, і ось цей самий агонізуючий процес, коли-небудь це буде названо столітньою війною і з кількома актами в ній. Тобто є певна тут своя історична логіка, історична тяглість, і безперечно, що це має стати, от нинішній акт цієї всесвітньої драми, має стати третім і останнім. Тобто Третя світова війна уже йде? Можна і так вважати. В певному сенсі вона, якщо вже треба якихось точних формулювань, то я би сказала, що початок можна датувати від 2008 року, від атаки на Грузію, бо саме це був, сказати б, ну, такий перший от нахабний і цинічний удар по міжнародному правопорядку, як він був усталений, власне, після Ялти, тобто після Другої світової війни. Ось, і в цьому сенсі так. Закінчилась прекрасна епоха мирного відпочинку для Європи. Інша справа, що не всі це ще розуміють. Про це ми ще поговоримо, але от перемога України, якою вона для вас буде, і поразка України, от якою вона буде? Поразки України не буде, тому цієї можливості навіть обговорювати не варт. Знаєте, слова мають свою силу, так би мовити, і запускати уяву в той бік, воно навіть не цікаво. Це пустопорожнє колихання повітря. Не буде поразки України. Значить, за всіма констеляціями, так мовити, історичними, і політичними, і якими завгодно, і суспільними, тобто це виключається. Ну, а перемога України – це розвал імперії.
Про розвал Росії теж поговоримо з вами згодом. А про перемогу України. Якою буде Україна після війни? Політично, культурно? Яке місце України буде в Європі? Пані Євгенія, тут йдеться про ширші процеси, як на мене. Йдеться про взагалі-то переформатування нинішньої рівноваги міжнародної в глобальному масштабі. Безперечно, що Україна вже зараз вийшла на кін і є, сказати б, ну, таким задавачем тону в дуже багатьох питаннях. Тобто тим самим уже не фронтиром і не просто переднім краєм, ну, переднім краєм війни за цивілізаційні цінності, за ті цінності, на яких стояла п'ятитисячолітня цивілізація, десь так більше-менше, від Гомера і до наших днів. Ну, Україна потроху перебирає баланс лідерства разом із тими країнами, що їх Тімоті Снайдер був визначив як криваві землі, тими, які, власне, на які і звалився головний тягар Другої світової війни. Бо не забувайте, що, ну, скажімо, там Франція чи Бельгія, котрих ми слухали, скажімо так, значить, до 24 лютого минулого року, в питаннях, значить, як нам вибудовувати свої стосунки з Росією, це країни, які як такої Другої світової війни в своєму колективному досвіді, в принципі, не мали, окрім того, що, значить, ну, от німці прийшли і забрали євреїв, так. Оце все було про Другу світову війну, що лишилося в національній пам'яті, в колективній пам'яті. Реальною травмою там пройшлась Перша світова війна. І так, це справді величезна культура пам'яті, це величезна міфологія, дуже травматична, дуже болісна. А з другої, значить, дуже, так би мовити, позадкували і готові були заплатити не тільки маленькою Анною Франк і багатьма сотнями тисяч таких, як Анна Франк, значить, для того, щоб сказати, мати святий спокій. І тому ось ця ментальність, що от, давайте ви їм щось віддасте і будете цілі, ось це травма Першої світової, яка говорить через ці так звані старі демократії колишньої імперії. А баланс, який зараз переноситься, тобто Європа переступає, ніби переносить ось цей тягар усвідомлення своєї історичної відповідальності, що називається, з ноги на ногу. Тобто на ось цю східну частину Європи, в якій, власне, пам'ять Другої світової війни є дуже жива, дуже недозагоєна, дуже недоговорена і багато в чому заметена під килимок, так би мовити. Далеко не все проговорено, тільки вже третє покоління внуки почали в 21 столітті про це говорити і писати. І я про це багато разів говорила після того, як я написала видала музей покинутих секретів і думала, що я ось перша така в Європі. Виявилося, що з цими сагами трьох поколінь, незалежно одне від одного, от виступають, ну пів Європи справді виступає, і ще рикошетом Джонатан Франсен, розумієте, із Сполучених Штатів, із своєю травматичною німецькою пам'яттю. Тобто тільки почали це проробляти і пропрацьовувати. І тому 24 лютого тригернуло, власне, по всій клавіатурі, от від Фінляндії до Румунії, от по цілій цій смузі, от вертикальній з півночі, з варягу греки, скажімо так, та от що повертається, от на яку глибину випливає історія, от тригернуло якраз усіма їхніми травмами. Маючи ось такі травми, як Захід прогледів появу російського тоталітаризму? Захід, повторюю, не є однорідний. Захід не є однорідний. Франція, Німеччина, всі старі, Бельгія, всі ці старі імперії колишні –
колишні імперії, нині так звані старі демократії. Вони всі розповідали балтійським країнам і Польщі, коли ті вставали і говорили щось про «а от радянський тоталітаризм». Ой, сидіть ви своїми, значить, там комплексами в стосунку до Росії, слухайте і вчіться, як треба тепер торгувати з новою, з реформованою Росією, як треба дивитися в майбутнє, як кінець історії від Фукуями і додаток від Ювала Харарі в 21 столітті більше людей вмиратиме від самогубств, від нудьги, аніж від воєн і так далі, і так далі. От все це, вся ця, сказати б, якраз пиха старих імперій в стосунку до колишньої оцієї Європи Варшавського блоку. Ось тут дуже чіткий відбувається зараз поділ. І те, що зараз голос ось цих самих кривавих земель чутніший, що вони можуть стати в позу і сказати, пам'ятаєте, футболки такі були з таким принтом, кілька років тому продавалися в Києві, а я ж казала. От вони зараз можуть стати в позу, а я ж казала, а ми ж вам попереджали, і так, ті старі демократії колишньої імперії визнають, що так прогледіли, так помилялися. Зміна парадигми, зміна наративів, зміна співвідношень і балансів. Забудьмо думати про те, що ось лишається все так на мапі, а що буде завтра в Україні. Ні, попливли льоди. Попливли люди світової історії, пішло велике переформатування. Я не здивуюся, скажімо, коли нас чекатиме десь там років за 5-7, можливо, 10, якийсь там новий міждержавний союз з Литвою, Польщею і, можливо, Румунією, скажімо, на засадах виправлення тих помилок, які наробили наші предки в 17 столітті. Річ Посполита. Ми закрили проект Хмельницького. Ми його ще не проаналізували. Він не був цілковито програшним. Попри те, що прийнято вважати, ніби в народницькій літературі 19 століття, якби то ти, Богдане, п'яний тепер на Переяслав глянув і так далі. От все це, звичайно, дуже сумно, але тим не менше, ще Драгоманов у 90-х роках 19 століття пояснював особливо запеклим народницьким історикам смисл цього проєкту, розрахованого не на одне покоління і навіть не на одне століття. Тобто пояснював довготривалі стратегічні цілі України в війні. У нас не з одною Росією, і не тільки між Росією і Польщею. У нас ще Туреччина була з півдня, у нас кілька братніх народів, так би мовити, і з півдня, і з заходу, і зі сходу, і з усім тим треба було рядити. І, в принципі, варіант, значить, який був обраний, він, якщо його проаналізувати після того, як ми виграємо цю війну, от він цілком можливо, знаєте, був ще і не найгіршим з тих інших, які були альтернативні. А тепер ми повертаємося, бо в нас там лежав у закамарочку нереалізований всі ці роки і абсолютно освистаний, значить, і виклятий, і проклятий там в усіх церквах держави-переможця, анафемований проєкт Мазепи. А проєкт Мазепи – це і є ось та Європа, котра негайно вімкнулась, заблимала і проступила на мапі буквально, навіть не після 24 лютого, вона в 14-му році проступила, коли підтримка Швеції тоді відразу ж весною 14-го року прийшла однією з перших, я відразу пригадала, ось вона, ось Мазепина Європа повертається, ось Мазепині союзники, значить, і справді від Стокгольма до Бенде, от іде по мапі згори вниз, з півночі на південь, вмикається ось це міжмор'я, так би мовити, ось цей інтермаріум, ось цей, значить, від Балтики до Чорного моря. І тут можливі свої, значить, сюжети і можливі тут теж свої там пертурбації. В кожному разі, забули все, чого нас вчили в школі. Верніше, як, не забули, а почали, вімкнули, взяли інші окуляри і перечитали те, чого нас вчили, і додали те, чого нас не вчили.
От і приготувалися до насправді дуже великих, дуже серйозних змін, в яких так Україна безумовно буде регіональним лідером, і значить, справді чекає її дуже цікаве майбутнє і дуже цікава біографія надалі в цьому столітті, але після нашої перемоги. І перемога ця має бути не тільки воєнною, вона має бути інтелектуальною. Бо як можна виграти війну і програти державу, це також бувало в історії не раз і не двічі. Тому я наполягаю на правильних наративах і правильних книжках. Що таке інтелектуальна перемога? Розуміти, що ми робимо, розуміти, для чого ми це робимо, розуміти, де ми є, звідки і куди йдемо. Тобто, якщо досі ми весь час слухали, знаєте, у нас були ці комплекси, казати, ну, цього вічного молодшого брата, ну, ми ось такі от постколоніальні, ось такі от пострадянські, ось ми такі, значить, бідні, затуркані, от навчіть нас, як жити, от німець покаже й до того історію, вашу вам розкаже, так, значить, от і з готовністю ми киваємо і конспектуємо. От, ну, трошки в цьому сенсі справді пора мінятися, нам потрібна реформа освіти, нам потрібно більше асертивності в плані самоусвідомлення і відстоювання, розуміння того, що дорослих в домі немає, і що подбати про наші інтереси, окрім нас самих, нема кому. А для цього треба насамперед мати голову на плечах. Якщо про освіту говорити, от що буде з російською культурою, з російською мовою в Україні по завершенню війни? Ну, ви знаєте, от якраз цей процес, от якраз це питання, я думаю, має нас зараз хвилювати якнайменше. Ну, тобто зовсім, якнайменше. Хай воно хвилює росіян, хоча їм скоро буде хвилюватися, значить, і про інші значно насущніші життєсмертніші питання доведеться. Що з нею буде, тобто як вона там згрупується, переформатується, ну в кінцевому, так мовити, в ліміті функції, звичайно, це має бути так, як мало би бути після 91-го, ну однією з мов меншин, котрі живуть в Україні. Тобто та з своїми, сказати б, як там, недільними школами, з своїми, відповідно, локальними культурними клубами, групами. Ну, так як всюди, як меншини мають своє забезпечення, мають свою пресу, мають можливість там підтримувати, значить, культурне виховання, ідентичність культурну для дітей своїх і так далі, при збереженні громадянства, свідомості громадянської і громадянської лояльності. Тобто це абсолютно, значить, природний процес, і цей процес викристалізується, і цей процес укладеться і відбудеться, і це буде нормальна, здорова ситуація, в якій, скажімо, російська, угорська, болгарська, молдавська і єврейська, і які ще меншини, от вони собі даватимуть раду, от цілком не вимагаючи, значить, при тому становища білого сахіба, от і привілейованого представника колоніальної адміністрації. От я думаю, що це відбудеться. От і, але в принципі, значить, типу, що з нею зараз робити, та ну що з нею зараз робити? Вчити, не вчити в школі, читати в перекладах Пушкіна, читати Давайте в перекладах Достоєвського. Ми свою вчити. Ми 30 років її не вчили. У нас першорядні автори, перепрошую, не видані і лежать. Першорядні. Європейський народ, який не знає своїх і не видав. Досі, в принципі, не видав, немає на полиці. Я 20 років про це волаю пораненим просто морським котиком. 20 років волаю. Ви думаєте, чого я писала всі ці товстелезні книжки «Нотр-Дам Дюкрен» і так далі, і так далі. Я намагалась пояснити, без чого ми не відбудемось.
без отого самого контексту, ось ми зараз сидимо з вами у London Library, де довкола нас книжки, які, це не означає, що кожен значить, британець, от перехожий, якого ми зараз, вийшовши там на Сент Джеймс, перестрінемо, всі ці книжки читав. Ні, але він їх усвідомлює як свою спадщину, як його British Cultural Heritage. Ну, але хто от ключовий прочитати для українців, щоб усвідомити країну? Як ви хочете, що одну? Одну книжку? Ну, п'ять. Ні, ну, пані Євгенія. Авторів. Так можна іноземцям радити. Тобто, от іноземцям можна давати список книжок, значить, які... Для прочитання. What you want, what you need to know about Ukraine, five books you need to read to learn about Ukraine. Так. Таким чином можна, значить, там тиснути, вибрати. До речі, на тому терені теж відбулися великі серйозні зміни. Зараз почали вже перекладати ні в року українських класиків, не тільки живих авторів. Тобто починається відкриття того, що у цих українців, виявляється, є культурна історія, є література, цікава література в минулому, от, яку варто знати і варто читати. І «Місто Підмогильного», перекладене німецькою, мало великі успіхи, відкрило багатьом очі, скажімо, на те, що Путін бреше, значно більше, аніж скажімо, зусилля у цілого українського, не менше, принаймні. Ні в якому разі не хочу знецінювати, бо вони якраз в Німеччині чудово працювали, посол Мельник, взагалі, герой мого роману, от зусилля українського дипкорпусу. Але дипкорпус, само собою, знаєте, як ставляться до дипломатів, це їхня робота. А тут раптом, значить, виявляється, що ось цей wonderful modernist novel from the 20s, і це можна спроєктувати там на період, значить, свій Ваймарської республіки. І ось виявляється, що в цей час в Україні писали, от які романи писали в Україні, а чому ж ми про це не знали? І як же ж так? От і після цього слухати, і після цього вірити Путінові, що до 91-го року ніякої України не існувало, ну, знаєте, вже не виходить. Ну і так далі. Тобто це процес насправді, значить, а так говорити українцям, що типу ось п'ять книжок прочитайте. Авторів, давайте. А на що в школі? А називається на що у нас, даруйте, існує Міністерство освіти 30 з гаком років незалежності, і за що у нас учителі отримують зарплату? Якщо Забужко має з коліна назвати випускникам української школи 5 книжок української літератури, яку вони мають прочитати. Що в школі робили, питається всі ці роки. 30 років що робила? Чим займалась українська школа? Я вибачайте тут. Ну, давайте не 5 книжок, давайте 5 ключових авторів української літератури. Як? Ні, ну чекайте. Тобто ви маєте на увазі що? Щоб зараз ми сходу тут з вами збудували скрепи? Виставили якось так збудували, значить, тут поставили там яких-небудь 5 стовпів і сказали, від чого так танцювати, та? Від чого танцювати? Та, мабуть, від сковороди танцювати треба. Від Сковороди треба танцювати, від Котляревського, Шевченко, само собою, та Шевченко, українка, Франко. Ну, по 20-му століттю, куди ж ми дінемося, так, Хвильовий, без якого абсолютно неможливо зрозуміти це чекіське століття. От і все зло, яке повиповзало з цього століття. Не забувайте, що санаторійна зона Хвильового вийшла, ну, практично одночасно з Кавчиним замком і процесом. То обличчя тоталітаризму з того боку, побачене з Праги, значить, цим трепетним і переляканим невротичним єврейським хлопчиком, а це не менш невротичним, бо такий порядний він був невротик, от Миколою нашим Фітюльовим, з його достатньо драматичною і розкутурханою біографією. Чоловік справді був збіса талановитий, і вся ця його доля, і всі його тексти, це великою мірою, так, це є біографія ось цього самого страшного, ось цих самих темних, найтемніших, сказати б, сторін 20-го століття. От, так що нікуди ми від нього не дінемося, нікуди ми не дінемося від вже згаданого Підмогильного, нікуди ми не дінемося від Домонтовича, і нікуди ми не дінемося від наших великих поетів, яких ми ще не починали, ні, почали вже, перепрошую, почали. Почали переглядати, тобто почали перечитувати, почали усвідомлювати, ну, сказати б, розуміти драму
драмомитця в цій самій кімнаті 101, говорячи мовою оруелівського роману 1984. Тобто, за великим рахунком, ми все ще в стосунку до 20-го століття не зняли російських окулярів. Ми все ще дивимося на весь цей період очима радянських підручників. Ну, типу, очима перестройки, очима московських журналів епохи перестройки. Ось була революція, ось були визвольні змагання, ось, скажімо, українці програли. Добре, потім, значить, а потім була, потім були 20-ті роки, було розстріляне відродження, а потім, мовляв, нехороший Сталін і порушення соціалістичної законності, перепрошую. Це абсолютно візія, от, ну, така, я б сказала, радянського, візія з Москви, візія радянського Горбачовська, в якій, в принципі, нормально не вписаний, чому ця помилка нам дуже дорого коштувала, не вписано геноцид, який почався не 33-го року, який почався 30-го року процесом СВУ, Спілки визволення України, яким винищено було стару інтелігенцію, ту от косачівську, так би мовити, от якраз ту, про яку я Нотр-Дам Дюкрен писала. Нам треба переглядати підручники, нам треба переглядати свої погляди, в якому порядку розставляти книжки на полицях і безліч ось такого роду речей. Ну і так само Захід вчиться, дізнається більше про Україну. Цього року ви багато подорожували, у вас книжка «Найдовша подорож». Забагато навіть подорожували. «Найдовший буктур», ви говорите про це. Але які стереотипи про Україну на Заході змінилися за цей рік і які залишаються до сих пір? Ну, змінилося, бачите, вони так само попливли, як оці люди історії, тому що стереотип був складений всією русоцентричною славістикою, славістика, читай, русистика, значить, за якою, цитуючи того ж таки, там, невсує мною згадуваного Гарарі, як там Росія, який в 19-му році погодився, щоб йому в російському перекладі там відцензурували книжку і повикидали, але щось там і навіть переписати, він там щось погодився, бо сказав, ось де він, панівний стереотип, що Russia is world leading power, значить, ну, типу, одна з провідних світових держав. Так. Ось Russia одна з провідних світових держав, а Україна – це такий backyard, розумієте, якась така bleak suburb. Щось таке, що може бути, а може і не бути, в принципі. І воно невидиме, і воно десь постійно в тіні ось цього великого гіганта, тому вони, власне, і сиділи. От на цих підручниках виховані все починається, холєра, з підручників. Тому що політики, перш ніж приймати рішення про те, підтримувати якусь країну, не підтримувати якусь країну, давати їй зброю, не давати їй зброю, перед тим вони протирали штани в Оксфордах, Ітонах, Гарвардах, Кембриджах, і там знімали з полиць, розумієте, ось ці книжки, в яких історія Росії починається хрещенням Києва, а при чому там українці, це таке там якесь дурнувате плем'я бігало, розумієте, кажуть їм росіяни. От, ну добре, бігало дурнувате плем'я, так, тільки в 14-му році підходить до мене, розумієте, просити пробачення провідний німецький історик, русист Карл Шльогель, який каже, я все життя, він в страшному шоці тоді був, от після анексії Криму і цього всього в Донбасі, значить, і сказав, що я все життя бачив Київ тільки як третє місто Російської імперії. Оце класика жанру. Тобто, можна було скільки завгодно їм розповідати, втирати, а в нас такі письменники, а в нас такі письменники, а в нас такі. На вас дивилися крізь вас, дивилися, вас не бачили і не чули. Бо є Big Russia, а хто ви такі? Вас тут не стояло. Все, 72 години дається Києву на те, щоб лягти під Москву, і Путін заспокоївся, і все буде добре. Ну, це вже змінилося. Які стереотипи залишаються? От, тому те, що, розумієте, тут насправді відкрилося, ні, ну, тут величезний, повільний, тут велика повзуча революція йде насправді. Іде революція в університетах, іде революція в академії. Іде революція в медіях, значить, ну, тобто зміна політичного дискурсу – це тільки, знаєте, відбите на поверхні коливання хвильок від тих дуже серйозних підводних процесів, які цілий цей рік ідуть, тому що як же ж це так?
От як же це так? А що ж виходить? Що ж виходить? А звідки ж вони такі взялися раптом? Ах, так в них армія є. Ах, так вони он як воюють. А за що вони воюють? Ах, так вони за свою державу. Так у них є держава. Ага, так у них є якесь там. І пішло. Тобто це відкриття. Я весь час кажу, що спонсор всіх наших успіхів і перемог. Спонсор постановки Касандри Лесі Українки на сцені театру «Омнібус» у Лондоні, що нарешті відбулося, і про що я 10 років перед тим благала і переконувала всіх своїх знайомих із театрального Лондона, яка це актуальна п'єса, як її треба поставити. Спонсор цієї вистави – Збройні сили України і їхні перемоги. Насправді, ось цей, так би мовити, обвал стереотипу, за яким Україна маленька, Росія велика, і куди ж ми проти такої Росії, що, і як там, що Росія ніколи не програвала на полі бою, як збрехав Путін, і українці голосно зареготали, тому що Росія повсякчас програвала на полі бою, ба більше. Час встати і в голос сказати, що Україна вигравала на полі бою тільки тоді, коли її підтримувала Україна, і це було в наших інтересах. І завжди програвала тоді, коли це було не в наших інтересах. Тому, одним словом, відкривати, і в нас повні руки роботи зараз для того, щоб відкривати свою країну самим і відкривати її іноземцям. У мене з цього приводу, скажімо, найбільше роздратування викликає, скажімо так, вайлуватість, а вони просто навіть не вімкнулися от нашого МЗС, яке поки що не усвідомило того факту, досі не усвідомило, а вже мало би, що маючи за кордоном зараз, близько 7 мільйонів, близько 7 мільйонів утікачів, серед яких, скажімо, це не є заробітчани, різні є люди дуже, є такі, які ніколи в житті не те, що за кордоном, а свого села не виїздили, втікали в чому стояли. Але в тому числі це люди високої кваліфікації, це професіонали високої кваліфікації, це те обличчя українського суспільства, якого Європа досі не бачила, бачила заробітчан. І, скажімо, ці люди могли би, реєструючись в українських відповідних там консулятах і посольствах, принаймні отримувати якісь наперед їм складені методички, брифінги, як інструктує своїх, як кожна солідна фірма інструктує своїх працівників перед виїздом за кордон. Тобто, чого їм чекати, про що їм говорити, що їм розповідати про Україну, як їм відповідати frequently asked questions своїй місіс Робінсон, у якої вони житимуть, скажімо. Як долати стереотипи, які стереотипи є, тому що багато з наших земляків з цим просто ніколи не стикалося, взагалі ніколи не стикалося. І, відповідно, робота, попередня просто робота для того, щоб ці сили були задіяні як народна дипломатія, це просто готова армія народної дипломатії. В цей час, помахайте там ручкою хтось, Кулебі, і скажіть, хай він прокинеться і знайде для цього якийсь там ресурс в міністерстві, щоб це зробити. Бо просто шкода, що це все пропадає, марнується. Вірніше, навіть воно не пропадає, воно просто робиться стихійно і далі стихійно. Все волонтерка, так? Ми все на волонтерській, у нас кругом Майдан. Пора нарешті державу якось мати, так? Держава існує для того, щоб ці функції якраз відробляти. Ми її за це утримуємо, вона на те потрібна. Ми її за це платимо, готові її утримувати, щоб вона ці свої функції справно виконувала. Повернімося до війни. Розпадеться Росія, не розпадеться Росія, про це багато говорять. Ви кажете, війна закінчиться розпадом Росії. Ось як ви собі це уявляєте? Що, розпад Росії? Швидкий, повільний. Уявляти я собі можу на різні способи. Це не значить, що все це треба озвучувати, що я собі уявляю, тим більше публічно. Можливі різні варіанти, як вам сказати. Проблема з усякими прогнозами, скажімо, моїми особисто письменницькими, вони ж не є
так звані експертні, от я кілька разів якось уже стикалася, значить, з тим, що до мене звертаються, так мовити, як до Дельфійського оракула. От і одному швейцарському критикові на франкфуртському книжковому ярмарку, значить, коли він мене інтерв'ю брав, то я йому так і сказала, коли він мене щось таке от подібне спитав, як оце ви зараз, я сказала, що але ж я не є експерт. Він сказав дуже класну фразу, яка мене переконала. Він сказав: "You are an expert in imagination", експерт уяви. Тобто от такі часи, коли ламається попередній порядок усталений речей, ламається статус-кво. Не тільки стереотипи, статус-кво ламається. От справді все, от великі ці shifts, великі переміни, великі переноси, переноси центрів ваги і так далі на глобальну цю саму скалю. Значить, от тоді потрібно експертів уяви. От тоді виявляється, що митці, художники, письменники, от вони справді можуть щось сказати саме тому, що вони за 2 секунди бачать. Як мій чоловік каже, снігову бабу за 2 секунди ліпиш. Він мав на увазі в домашніх сварках, що тільки хоп-хоп і так, і вже все, і вже готово. От, тому, в принципі, звичайно, що можуть бути різні сценарії, і прокручувати собі сценарії можна дуже різні. От, але більше-менше, тут розумієш напрямок, а от щоб довідатись, як це буде, кожен, хто розказує, як це буде, в моїх очах вже завідомо шарлатан. Тому що напрямок так можна, не те, що вгадати, а побачити, передбачити. Є оце, знаєте, є оцей цайтгайст, є оцей дух часу, є оце відчуття напрямку, куди рухається історія. І митці справді ним наділені, ну, можливо, знаєте, це та інтуїція діагноста. Інтуїція соціального діагноста. А от конкретно як це буде, чи російська армія, значить, вернувшися, коли ми її випхаємо з території України, вернувшися до себе, почне воювати між собою, влаштує там війну всіх проти всіх, беломомніум, контраомнес, і, значить, рубатись і різатись, значить, і перетворить всю територію на пекло, поки воно все якось там не розпочне. Падеться, не розділиться і не усталиться, чи буде якийсь міжнародний контроль, до чого я поступово закликаю, от, вірніше, невпинно закликаю в усі мікрофони і з усіх трибун, які мені, значить, дають. Що має бути от, під міжнародним контролем, от спокійний, плавний, ось цей природний, сказати, розпад, ну і тоді так, тоді теж цікаво світ. Тоді закольорові є ось ця вся велика незаселена територія, велика тільки пусткою своєю, розумієте, аж до Владивостоку. От тоді вона закольоровіє, тоді на ній проступить, скажімо, от як проступить Якутія і Тува, тоді Монголія змінить своє значення, ну і так далі, і так далі. Тобто світ мінятиметься, і мінятиметься він дедалі динамічніше і цікавіше, і до цих змін просто треба бути готовим. І ще про майбутнє, таке футуристичне майбутнє. Чат-боти зі штучним інтелектом. Зараз вони з'явилися в такий широкий доступ. Є чат-GPT, є Bing. От чат-боти зі штучним інтелектом, які можуть написати вірші, оповідання. Ось коли вони з'явилися, ви запереживали за своє майбутнє як письменника? Абсолютно ні. Я ці паніки, ці панічні атаки, знаєте, я досить довго живу, щоб ще пам'ятати, які ці були прогнози в 60-х роках, коли ще були ЕОМ, електронно-обчислювальні машини, і коли ЕОМ писали вірші. І були прогнози, що невдовзі все будуть писати ЕОМ. Не будуть писати ЕОМ. Ми великою мірою вже користуємося штучним інтелектом, ми користуємося GPS-ами, ми користуємося, прости господи, Google транслейтами, але мій італійський видавець звільнив мого перекладача, як тільки виявилося, що той послуговується Google транслейтом. Але, пані Оксана, ці чати можуть писати довгими реченнями, так само, як і ви? Ні, вони не можуть писати так само, як я, тому що я – це не довге речення, я – це та енергія, яка всередині речення, ви її ніяким чином не замітуєте, штучний інтелект її не замітує. Тобто поки що можна бути спокійними навіть за українських письменників? Не поки що. Не бійтесь. Боятися є чого, але не того. Тобто те, що таким чином можна буде, ну як сказати, збільшуються
можливості генерування брехні. Дезінформації. Генерування брехні. От давайте я так сказала, от і я це маю на увазі. Тобто навіть не дезінформації, а саме створення штучної реальності, створення криптопам'яті, підсування, вмовляння людям, скажімо, значить, того, що вони насправді не зазнали як їхніх власних переживань і так далі, і так далі. Ось всі ці техніки і технології, на превеликий жаль, значить, наступне покоління – це виклики для наступного покоління однозначно дуже і дуже серйозні. І ось тут якраз ось це відчуття, чи є між рядками ота енергія, чи немає оця сама чуйка, якої не вдаси і не підробиш. Це єдиний спосіб от з цього пекла знайти ниточку. Ви можете розпізнати текст, який написала людина і штучний інтелект? Безумовно. По чому? Я безумовно можу. Я вам не проалгоритмізую цього. Почується. Почуйці. Ну, для цього потрібно бути письменником, щоб мати таку чуйку. Для цього потрібно володіти культурою глибинного читання, багаторічно, скажімо, напрацьованою культурою глибинного читання. Це вже те, що я, значить, говорю на, скажімо, на майстер-класах молодим письменникам. Не можна навчити писати, але можна навчити читати. От читати між рядків, бачачи автора крізь рядки, бачачи крізь рядки людину, яка це писала, бачачи особистість, яка складала програму, бо це особистість, це індивідуальність, це душа своїм норовом. От ось це крізь те, людину крізь текст. Треба мати високий рівень емпатії. Тобто, мало того, щоб розумітися на культурі тексту як такого, а тут справді письменник дасть 100 очок фори всім розвідкам світу. Але і володіти певною сумою характеристик, скажімо так, чисто психологічних, людських, тобто відчувати іншого. Ви подивіться, як працюють всі ці диктатури. Вони, власне, вбивають емпатію. Кожний сам за себе. Це те, що Ганна Арендт говорила. Тоталітаризм – це суспільство самотніх, атомізованих індивідів, розпорошених, коли немає зв'язку між людьми. Оці речі, розумієте, ось ці речі тримати в собі увімкненими, ось ці радари, ось ці рецептори, ось це те, чого жоден штучний інтелект не замінить ніяким чином. А це те, що називається абстрактним словом людяність. І це якраз те, що намагається вбити Росія в своїх підданцях, вірніше, в людях, яких вона хоче обернути на підданці. Так що ми воюємо, в принципі, з привидом отого самого нового оруелівського тоталітаризму, який в ліміті функції означав би смерть людяності, а значить і смерть людства. Ну і Нобелівську премію з літератури книжка, написана штучним інтелектом, навряд чи отримає? Я зараз не беруся цього коментувати, бо Нобелівська премія за останні кілька років зазнала таких серйозних пертурбацій і великою мірою, скажімо так, втратила свій статус дуже істотно після секс-скандалу 18-го року. Так що там теж попереду свої зміни, трансформації. Давайте відкладемо молитовники, до яких ми звикли. Нобелівська премія з літератури. Хто з українських письменників першим отримає? Оксана Забужко чи Сергій Жадан? Та почекайте, давайте спершу війну виграємо. Я без жартів це кажу. Росія, по-перше, історія Нобелівської премії настільки замацана російськими спецслужбами, настільки заляпана, знаєте, ще недослідженою кров'ю. Там стільки бруду і стільки інтриг, і стільки паскудства, що ось те, що вилізло у 18-му році, воно насправді кінчик от айсберга дійсно. І давайте не квапитися, я розумію, що у нас не закритий гештальт. Значить, у нас, кілька нереалізованих номінацій. В культурній пам'яті нам болить кілька нереалізованих номінацій і один убитий великий поет. Стус. Так.
От і можна скільки завгодно пробувати себе заколисувати, значить, як Вахтанг Кіпігані, там що ні, це не тому, значить, а його там не тому вбили, а його номінували чи не номінували. Це абсолютні спекуляції. Значить, до 36-го року архіви не відкриті і невідомо, чи його номінували, чи його не номінували. От, але за будь-яких обставин ця премія за всією кон'юнктурою, якщо знати історію і логіку, її мав отримати тоді радянський дисидент. За всією кон'юнктурою історичною її в кінці 80-х з початком Горбачовської перестройки мав отримати радянський дисидент. Ну, її, зрештою, отримав Бродський 2 роки після смерті Стуса. Тобто тут, в принципі, комітету все одно було, розклад все одно спрацював. От, а Стусу це так коштувало життя. От і з цими травмами, звичайно ж ми, значить, носимося, що нам обов'язково треба якось цю дірку, цей гештальт закрити. От давайте поки що зосередимося на серйозніших речах і на прибиранні свого власного культурного дому і подвір'я. Мене більше турбує, чесно кажучи, доля наших вивезених зараз цінностей. І доля, перепрошую, і те, що відбувається на окупованих територіях. Дякую, пані Оксано. Прошу. Дякую. Дуже.